А новин у спаському розсаднику декоративних культур чимало. Все почалося із захоплюючої екскурсії. Господиня розсадника Людмила Баранніх представила чудовий асортимент хвойних та декоративних листяних рослин. Мы были рады показать, как меняется наш ассортимент, как расширяется наш ассортимент, как на высоком уровне присутствует качественная продукция, посадочный материал, хвойный, лиственный, как в контейнерах, так и на сегодняшний день в поле. Зважаючи на стрімкі кліматичні зміни, зменшення опадів, що в свою чергу призводять до засоленості ґрунту, у пріоритеті спаського розсадника – вирощування культур, які стійко тримають декоративність за таких умов. В першу чергу це скельні ялівці. Чудовим рішенням для озеленення ділянок на засолених ґрунтах стануть і туй східні. Спайський розсадник може похвалитися цікавою колекцією, зокрема, елегантною Мадура Дан. Шанувальників карликових кулястих форм порадують пишні новинки Тіні Тін та Літл Джем з соковитою темно-зеленою хвоєю. Вся продукція відмінної якості і штрих-кодова. Один із предметів нашої гордості, звісно, це топіарні форми, це шпалери. Это зонтики, и это топиарные формы лиственных деревьев такого уровня, которого в Украине нет. А если и бывает, то это, как правило, дорощенный какой-то импорт. Обхват стовбуру, кількість поличок, лип, платанів, симметрія дерев дозволяє втілювати дизайнерські задуми. Готові сформовані шпалери у будь-який момент можуть переселитися у ваш сад. В спаському розсаднику я вперше, я в повному захваті. Я в захваті від самого розсадника, у них дуже велика кількість пряних трав. В жодному розсаднику я такого не пам'ятаю, щоб я десь могла бачити, мала такий величезний вибір. Мені дуже сподобалась кількість крупномірів, дуже сподобалась якість рослин, які я бачу. Ну, і взагалі об'єми і ціни, ну, ціна, якість, те, що я бачу, мене все влаштовує. У найближчих планах розсадника реалізація у великій різноманітності листяних чагарників за приємними цінами. У цьому сезоні вже запущена теплиця з живцювання дерену, гортензії, древовидної, бірючини, будлеї тощо. Тільки цієї осені фантастично щедра пропозиція спаського розсадника. Чагарників – це два фактично даром. Поспішіть такої ціни, за такі кущики ви не отримаєте ніде. Ну і тільки у спаському ви зможете знайти улюблений сорт лаванди відмінної якості. Найближчим часом їх асортимент ще більше розшириться. Освітня програма цього разу містила ексклюзивну інформацію і була присвячена біологічним засобам захисту рослин. З унікальним методом, що дозволяє контролювати шкідників на різних його стадіях, причому суто екологічним шляхом, учасників семінару познайомив представник компанії «Біозахист» Андрій Докторук. Ми випускаємо томофагів, які їдять шкідників. Тобто корисні комахи їдять поганих комах. Таким чином, у нас є своя лабораторія, в яких ми вирощуємо великий асортимент ентомофагів і, відповідно, різних фасовок. Наприклад, у цьому пакетику порятунок ваших кімнатних рослин від павутинного кліща щонайменше на місяць. Пакетик – це як міні-лабораторія. В ньому міститься не тільки хижак, але й для нього корм. Таким чином, цей пакетик може працювати після того, як ви застосували, до місяця, а може й довше. Тобто від 4 до 8 тижнів, в принципі, може, дивлячись, які будуть умови, так він буде і працювати. Компанія «Біозахист» фактично на кожного шкідника має рішення. Трипс, білокрилка, попелиця, навіть хрущ. Більше не будуть головувати в саду, теплиці чи в оселі. Як правильно застосовувати даний пакетик? Дуже просто. Коли ви його отримали, ви просто за допомогою цієї дерев'яної палички розміщуєте його у горщик, так, щоб до цього пакетика торкалися листва. Це важливо, тому що якраз з цього пакетика будуть розбігатися всі хижаки і потім будуть шукати шкідника на вашому кущику. За таку злободенну тему особливо завдячують організаторам фітопатологи та фахівці, що професійно займаються обслуговуванням садів. Тут знаходиться 100-150 особів, вони самі виходять з нього і самі поїдають кліща. Це рішення на сьогодні. За місяць вполне може поїдатися то кількість кліща і не давати потомства. І при должному і своєвременному заміні цих пакетів в течение короткого срока можна вивести заболівання з рослини. І тут я оказалась, тому що велика проблема – це вредителі в поміщеннях. Де знаходяться діти, де знаходяться животні, де живуть люди.
где применение химии – это небезопасно. Поэтому я вот прямо сегодня беру эти пакетики и применяю, то есть в квартире, в которой у меня поселился вот паутинный клещ. Як завжди, гостинний прийом, приємне спілкування у колі однодумців, купа позитивних вражень і цінної професійної інформації. Неодмінно завітайте сюди і не обов'язково з нагоди дня відкритих дверей. Нагадаємо, що Спаський – розсадник відкритого типу. Завжди можна приїхати і вибрати уподобану рослину.